Сьогодні у програмі протистояння транспортних чиновників можна вважати відкритим. Віце-прем'єр-міністр звинуватив депутатів, яких пов'язують у близьких ділових відносинах із главою транспортного відомства, в участі у непрозорих схемах постачання паливно-мастильних матеріалів для державних структур. Триває боротьба на українському авіаційному ринку. Державіаслужба не припиняє своїх спроб створення сприятливих умов для авіакомпанії МАУ. Інші гравці ринку продовжують наводити свої контраргументи. Росія продовжує, так би мовити, дрібно шкодити. Їхні авіакомпанії чхати хотіли на штрафні санкції від української влади за польоти до Криму. А ось Військово-повітряні сили Федерації змушують Єврокомісію переглядати правила користування міжнародним авіапростором. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Сварки у новому уряді розпочато. Як і прогнозував я в одній з попередніх програм, відповідальність одразу двох осіб за транспортну галузь призведе до перекладання одним на одного відповідальності за безлад. Першим це розпочав віце-прем'єр з питань інфраструктури та навколишнього середовища Валерій Вощевський. Хоча зовні все виглядало чинно та пристойно. Пан радикальний віце-прем'єр спочатку трохи заплутався, сказавши, що грошей на розвиток немає, але теоретично вони є. У нас дійсно надскладна ситуація і на Укрзалізниці, і в Укравтодорі. Ресурсів для того, щоб сьогодні щось будувати, немає. І, скоріш за все, в 2015 році не буде. Який вихід з цієї ситуації? Ми, я впевнений, знайдемо його спільно. Одна із найбільших проблем – це боргові зобов'язання. Скоріше за все, реструктуризація. Наступна проблема – нам потрібні в державі великі інфраструктурні проєкти, як то Велика кільцева дорога навколо Києва, інші проєкти, які дадуть сюди можливість залучити величезний ресурс. А ось наступною своєю пропозицією він вже підбурив своїх начебто колег по коаліції і звинуватив деяких нардепів у не надто прозорих схемах постачання паливно-мастильних матеріалів держорганізаціям. І цікаво при цьому було дивитися на ледь помітну посмішку міністра інфраструктури Пивоварського, який сидів позаду і якого пов'язують тісні стосунки саме зі згаданим депутатом. В цьому залі, прошу не ображатись, сидять люди, які впливають на десятки підприємств, які є постачальниками, а в деяких випадках монополістами, постачанні матеріальних ресурсів для «Укрзалізниці» і для «Укравтодору». Вплиньте на ці підприємства. Припиніть обдирати «Укрзалізницю». Приведіть до нормального стану ціни, по яким ви постачаєте паливно-мастильні матеріали. Вощевський наголосив, що знає, які схеми працюють у цій сфері, і гучно заявив, що вони будуть ліквідовані. На це він відвів кілька днів, але щось поки що тихо. Під знаком скандалу минув тиждень в авіаційній галузі України. Державіаслужба у ніч на 13 грудня заборонила польоти до Харкова, Дніпропетровська та Запоріжжя. Про це заявив голова відомства Денис Антонюк. За його словами, небо по цих напрямках закрили з міркувань безпеки. Внутрішні ж рейси до Одеси, Києва та Львова здійснювались у звичайному режимі. В той же час в РНБО, яка на сьогодні є ледь не основним виконавчим органом у державі, заявили, що про скасування польотів нічого не знають і відповідного розпорядження не дали. Нам невідомі причини. Це рішення української авіаційної компанії, яка керує рухом над територією України. Заборона діяла кілька днів. Це спричинило чималі складнощі для пасажирів. Втім, хіба когось цікавило, що люди власним коштом тепер мали мандрувати до інших міст для здійснення необхідних перельотів. Повинна бути реєстрація через 5 днів. А що глухо? Предложили, значит, нам и авиакомпания, дочка там уже, она в шоке сама, в Брюсселе, значит, на завтра у 14.45, или там написано, или в 14.45 с Киева, с Борисполя на Варшаву, и с Варшавы
потом на Брюссель. Вылетаем в Англию через Австрию и почитали в газете по интернету, что все закрыто. И Харьков, и Днепр. Ну и сейчас выясняем, как, що будуть там білет возвращати, чи як-то через Київ, може, будемо літати. Звісно ж, ніхто нікому нічого не компенсував. Адже на сьогодні є залізний аргумент – військова загроза. Міняються методи ведення боротьби на проведення терористичних, диверсійних актів. І ми вже сьогодні говоримо про реальні загрози повітряного простору. І маючи інформацію, вже можемо чітко вказати на те, що є оперативні дані про те, що і представники ДНР, ЛНР при сприянні спецслужб Російської Федерації намагаються провести ряд заходів, пов'язаних із польотами літаків в зоні Донецької, Дніпровської, Харківської, Запорізької, Луганської областей. Виходячи з цього, відповідно, прийняти і заходи безпеки. Українські ж інтернет-користувачі запропонували свою версію закриття аеропортів. Мовляв, це робиться для прийому літаків НАТО, котрі доставляли б військову техніку для Збройних сил України. Вітчизняні юзери всесвітньої мережі завжди вирізнялися гумором. І цього разу в якості підтвердження своїх припущень навели кадри одного з найвідоміших фантастичних голівудських фільмів. Втім, їхню версію офіційні особи все ж спростували. Ні, це абсолютна видумка. Я, знаєте, не эти выходные устал объяснять, что никаких геркулесов не было у нас нигде, никакие самолеты, я могу, соответственно, заявить, ни в Харькове, ни в Днепропетровске, ни в Запорожье не садились, и никаких манипуляций, то, что там пишут в пресі, неізвісно якої, але в СМІ, значить, не происходило. Після чималого скандалу в Державіадміністрації заявили, що відкривають літовища. Але для відкриття Дніпропетровська та Харкова знадобилась ще доба, а небо Запоріжжя зачинене щонайменше до суботи. Боротьба за виживання. Державіаслужба та авіаперевізники ніяк не домовляться щодо умов отримання дозволу на міжнародний перельот. Чиновники твердять, компанії з іноземним капіталом не повинні забирати хліб українських. А ось їхні опоненти кажуть, що держава обрізає авіаперевізникам крила. Мовляв, новий порядок надання прав на експлуатацію повітряних ліній неминуче призведе до монополізації. Відтак і ціни на квитки підскочать і зменшиться кількість рейсів. Бо ж згідно із нововведенням, працювати на міжнародних авіалініях мають лише ті компанії, які фінансуються більш ніж наполовину з України. Майже ніхто не сумнівається, що подібні кроки здійснюються на користь авіакомпанії Міжнародні авіалінії України, де до цього і працював нинішній голова Державіаслужби. А ось ті, хто має капітал з-за кордону, залишаться за бортом. Такі авіаперевізники скаржаться, на ринку їм не вижити. Больші гіганти дальше развивается и монополизирует рынок, и таким образом шантажировать не только пассажиров и власть, и всех подряд, а маленьких мы уходим на тот свет. Мы хотели бы, чтобы и МАУ развивалась, и мы тоже, потому что одинаково везде работают люди, наши, украинские, нам нужны рабочие места. Натомість у Державіаслужбі свою позицію готові відстоювати. Кажуть, нові правила запровадили, аби запрацював внутрішній ринок авіаперельотів. І запевняють, конкурентні переваги перевізників врахували. Ба більше, підігнали зміни під угоду про єдиний авіапростір та про асоціацію із Євросоюзом. Ми захищаємо інтереси держави. Чому внесено пункт про українське походження капіталу чи компанії? Тому що ми вже багато років працюємо над підписанням угоди про спільний авіаційний простір з Євросоюзом. І ця угода містить норму про те, що ліцензії і дозволи отримують лише авіакомпанії, які на 50% контролює або держава, або громадяни країни, з якою укладено угоду. Денис Антонюк, голова Державіаслужби. При цьому не можу не відзначити, що угода про спільний з Євросоюзом авіапростір мала бути підписана ще рік тому. І не ухвалена вона не через українські проблеми, а завдяки геополітичній невизначеності статусу Гібралтару. Втім, українські чиновники люблять підлаштовувати ситуацію під себе і, як бачимо, заявляють про вимогу ЄС. Авіаперевізники ж пручаються. Кажуть, перельоти всередині країни влітають їм у копійчину. Пропонують просту математику. Рахують, аби покрити збитки від одного крісла на внутрішньому рейсі, необхідно отримати прибуток з 4 місць на міжнародному. Внутрішній ринок є збитковий. В нашому випадку він дотується ким? Комерційними перевезеннями. Ми не ставимо умови
дайте нам гроші, іначе ми не будемо літати. Ми навпаки кажемо, дозвольте нам літати, і ми будемо виконувати внутрішні рейси. Наразі ж нові правила ще не запрацювали. Як ми вже повідомляли, Мін'юст відклав їхню реєстрацію і порекомендував Державіаслужбі провести відкриті громадські слухання. Щоправда, вступати у діалог з ображеними авіаперевізниками чиновники поки не квапляться. Пасажирооборот в українських аеропортах скоротився на 22% від початку року. Про це повідомили в Державній авіаційній службі України. Там кажуть, кількість подорожей всередині країни скоротилась на 40%, а за кордон цього року літало на 20% менше громадян. Водночас наростили кількість пасажирів за рік лише три аеропорти – Дніпропетровський, Кіровоградський та Івано-Франківський. Головні повітряні ворота України – аеропорт Бориспіль – за 11 місяців поточного року порівняно з аналогічним періодом 2013-го скоротив пасажиропотік на 13% до 6 400 000 осіб. У прес-службі литовища зазначають, що за цей же період кількість вильотів літаків зменшилась на 10%. Ще більше втрати обороту у міжнародному аеропорту Львів. Тут у січні-листопаді поточного року пасажиропотік скоротився більш ніж на 16,5% до 548 500. Отже, за цей рік підприємству не дорахувалось вже понад 100 тисяч пасажирів. Клієнтів внутрішніх рейсів за 11 місяців цього року було 97,5 тисяч, міжнародних – 451 тисяча. Чималі проблеми і у невеличких аеропортах. Так, Херсонське литовище, в яке в останні роки вкладені чималі кошти, відчуває проблеми із підготовкою до роботи взимку. Зокрема, розглядається можливість придбання спеціалізованої сніго- та льодоприбиральної техніки. Хоч на сьогодні виконані всі необхідні будівельні та проектні роботи для встановлення навігаційної системи, але нове світлосигнальне обладнання злітно-посадкової смуги ще не змонтоване. Хоча на сайті аеропорту процес встановлення аеронавігаційної системи СП-80 та світлосигнальних вогнів смуги обговорювався ще більше року тому. Питання на сьогодні є вкрай актуальним, адже у жовтні до Херсона відкрито регулярні рейси з Істамбула. Однак через складні погодні умови вже кілька рейсів були скасовані або перенаправлені до Одеського аеропорту. Триває протистояння української авіаційної влади із російськими компаніями. Наразі Державіаслужба оштрафувала 27 російських авіакомпаній на 300 мільйонів гривень за порушення повітряного простору анексованого Криму. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ України. Під фінансові санкції, зокрема, потрапили Аерофлот та Трансаеро. Висуває Україна претензії і за порушення морського простору. Нині вітчизняне МЗС вимагає пояснень від Молдови, Італії, Кіпру, Португалії та Мальти, чому судна під їхніми прапорами дислокуються в морських портах Криму. До речі, останні агресивні дії російської військової авіації над Балтійським морем можуть призвести до зміни правил користування міжнародним повітряним простором. Йдеться, зокрема, про заборону польотів військових літаків із вимкненими транспондерами, тобто приладами для розпізнавання авіасудна. Ініціатори поправок кажуть, останнім часом значно почастішали польоти російської бойової авіації у повітряному просторі Європи. Винищувачі Військово-повітряних сил Федерації літають переважно з вимкненими засобами зв'язку, що призвело до небезпечних ситуацій. Минулого тижня, приміром, поблизу Швеції ледь не зіштовхнулися пасажирський лайнер та іноземний винищувач, який диспетчери не побачили на екранах радарів через вимкнений транспондер. У Міноборони Швеції певні, літак належав російським збройним силам. У військово-повітряних силах найагресивнішої на сьогодні країни світу традиційно усі звинувачення відкидають і наполягають між російським літаком і шляхом слідування пасажирського лайнера з Копенгагена перебував розвідувальний літак Військово-повітряних сил НАТО.